Доброго вечора. Ви дивитесь програму «Пряма мова» в ефірі Сумського обласного телебачення. У гостях студії Людмила Петрівна Мусіяка, заступник директора департаменту соцзахисту населення Сумської обласної державної адміністрації. Вітаємо вас. Доброго вечора. Сьогодні ми продовжуємо говорити про нагальні проблеми, змінюються і оптимізуються процеси надання пільг, субсидій. Людей зараз цікавить, як ніколи, скільки змінюються в тому числі тарифи на послуги житлово-комунального господарства. Ми працюємо в прямому ефірі. Нашому гостю сьогодні ви зможете поставити питання за телефоном 617-107. Якщо маєте якісь питання безпосередньо до заступника директора департаменту, можете сміливо телефонувати і поставити своє питання. Ну, перейти хотілося б до наступного. Знову ж продовжуються процеси начебто спрощення. Дехто в інтернеті це називає відміною пільг, але все-таки це не зовсім повноцінна відміна. От, врешті-решт, що змінилося? Я так розумію, формат надання? Розкажіть, будь ласка, громадянам. З 1 липня набула чинності постанова Кабінету міністрів, яка регулює надання пільг відповідно до доходів громадян. Це вперше взагалі відбувається, і тому це новина така, і ми повинні донести до наших пільговиків те, що від 1 липня пільги окремим категоріям пільговиків будуть надаватися відповідно до доходів. Хочу зразу сказати, що інваліди війни, учасники бойових дій, чорнобильці першої і другої категорії, реабілітовані особи, ветерани військової служби, інваліди з їх числа, члени сімей ветеранів військової служби та інших силових структур не попадають в категорію пільговиків, про яких ми будемо говорити. Тобто цим пільговикам залишається пільга на тих умовах, на яких вони отримували до 1 липня. Ми не будемо аналізувати їх доходи, не будемо аналізувати доходи членів їх родини. Вони як користувалися пільгами, передбаченими законодавством, так і будуть користуватися. Для інших категорій громадян ми будемо аналізувати стан доходів або самого пільговика, якщо пільга тільки на нього розповсюджується, або доходи разом з членами родини, якщо до складу сім'ї пільговика і пільгами користувались також члени сім'ї. Єдина умова надання пільги – це якщо на особу в місяць припадає менше, ніж 1710 гривень, це соціальна податкова пільга, то пільга такій родині залишається. Якщо більше, дохід на особу в місяць перевищує 1710 гривень, то пільга, права на пільгу сім'я або особа не має. Ще хочу зауважити те, що для непрацюючих пенсіонерів, якщо ми бачимо по пенсійній базі, що пенсіонер є непрацюючим, то аналіз ми будемо робити самостійно і таким людям не потрібно звертатися до органів соціального захисту, заповнювати декларацію, подавати якісь документи. Бачучи розмір пенсії, бачучи склад сім'ї пільговика, оскільки база даних у нас є, якщо це тільки пенсіонери, відмітка стоїть в базі даних, що не працюючі, ми бачимо розмір пенсії, і якщо цей розмір пенсії буде менше, ніж 1710 гривень, ми залишаємо їм пільгу і подамо відповідні списки до організації надавачів послуг про те, що таким особам, таким сім'ям пільга залишається. Всі інші, якщо в складі сім'ї пільговика або сам пільговик є працюючим, то обов'язково необхідно звернутися до управлінь соціального захисту за місцем проживання, за місцем отримання пільг і заповнити відповідну декларацію, де зазначити членів сім'ї доходи за попередні 6 місяців. Ну, така от процедура. От з зміною процедури, чи зміниться кількість отримувачів пільг, чи навряд чи збільшиться, скоріше за все зменшиться? Аналізуючи стан справ на сьогодні, хочу сказати, що на 1 липня кількість пільговиків в області була 314 тисяч, трошки більше, ніж 314 тисяч. Виключаючи ті категорії, які я назвала, інваліди війни, учасники бойових дій, чорнобильці першої і другої категорії, залишається нам для аналізу 293 тисячі, майже 293 тисячі пільговиків, про які ми будемо аналізувати їх право на пільгу. На сьогодні по Сумській області ми, звичайно, сказати не можемо, оскільки це не проведено до кінця, але за прогнозами аналітиків чи експертів, десь відсотків 20 громадян України втратять право на пільги. Хочу ще сказати, що оцей аналіз, постанова набрала чинності і буде діяти з 1 липня, але аналіз права на пільги ми будемо здійснювати
проводити протягом 3 місяців – липень, серпень і вересень. І якщо ми з'ясуємо, наприклад, у вересні, що людина має право на пільги по доходам за попередні 6 місяців, то ми, звичайно, повернемо ці пільги з 1 липня. Оскільки, зрозумієте правильно, що ні кадрового забезпечення додаткового немає, але тими силами, які у нас є, ми будемо це робити, а роботи досить таки багато, тому от нам дано постанова Кабінету міністрів час 3 місяці для того, щоб ми провели таку масштабну велику роботу. Ну, перед тим, як ми перейдемо до альтернативного такого методу підтримки державою малозабезпечених, скажімо, верств населення, хотілося б для закріплення все-таки, як дізнатися громадянам, чи можуть вони отримати пільгу, чи не можуть навіть претендувати на неї? Для того, щоб визначити своє право на пільгу, треба звернутися в управління соціального захисту населення за місцем отримання пільги. Ну, як правило, це місце реєстрації чи місце проживання. Ще раз повторяю, для пенсіонерів, які не працюють, декларацію заповнювати не потрібно. Ті пенсіонери, які мають пенсію менше, ніж 1710 гривень, їм пільга залишиться абсолютно, це без сумніву. Ті пенсіонери, які мають пенсію більшу, ніж 1710 гривень, то, звичайно, пільги їм не буде. Але ми з такими людьми будемо в подальшому працювати і запропонувати їм іншу програму, програму житлових субсидій. Я хочу ще сказати, що визначений постановою чіткий перелік доходів, які враховуються під час визначення права на пільги. Це 6 позицій всього. Ніякі доходи від земельної ділянки, доходи від депозитних рахунків не враховуються. Враховується тільки пенсія, стипендія, соціальні допомоги, крім одноразових виплат, заробітна плата, звичайно, грошове забезпечення, це пенсіонери військової служби отримують таке грошове забезпечення, і доходи від підприємницької діяльності. Якщо є в складі сім'ї непрацездатна особа, вибачаюсь, яка не працює, то тоді ми такій людині врахуємо дохід на рівні мінімальної заробітної плати 1218 гривень. Ну, це вже, в принципі, не перша новація. Процес, ну, так би мовити, спрощення надання пільг, взагалі, субсидій, в тому числі і так далі. Він вже триває там, ну, півроку так точно, бо ми вже майже півроку тому з вами зустрічалися також в цій студії, говорили. Як змінилися кількісні показники, чи більше людей стало звертатися, чи більше людей отримали таку, ну, змогу простіше отримувати фактично пільги і субсидії? Так, хочу перейти до програми житлових субсидій, оскільки ті пільговики, які втратять своє право на пільгу, ну, не можуть залишитися без уваги держави. І все-таки можуть претендувати на підтримку від держави шляхом надання житлової субсидії. Якщо у вас пенсія більша чи дохід більше, ніж 1710 гривень, і ви втратили право на пільгу, наприклад, пенсія 2 тисячі, то це абсолютно не говорить про те, що ви не маєте право на субсидії. Є у нас конкретні приклади, коли пенсіонери з пенсією більше 3 тисяч, проживаючи в приватному будинку, отримують субсидію, в літній період, звичайно, не виходить, коли немає опалення, а в зимовий період субсидія виходить по розрахункам і досить таки суттєва. І це є підтримкою від держави. Сьогодні буде управліннями і проводиться, і буде проводитись робота щодо інформування тих людей, які втратять право на пільгу, втрачатимуть її для того, щоб вони переходили до програми житлових субсидій і зверталися там же ж в управління, теж управління, але трошки інший відділ, для того, щоб заповнити заяву і декларацію для вирішення питання щодо призначення субсидій. Субсидії, от ми працюємо по спрощеному порядку з 1 травня, 2 місяці роботи показали, це напружена робота, це така досить об'ємна робота. За цей період у нас кількість одержувачів субсидії в літній період, на сьогоднішній це літній період, становить майже стільки, скільки ми отримали одержувачів в зимовий період. От на сьогодні 75 тисяч сімей області одержують житлову субсидію, є одержувачами. Хочу сказати, що не всім громадянам ще зроблені розрахунки по поданим заявам, оскільки дуже великий об'єм роботи і не зовсім злагоджений механізм отримання доходів, оскільки ми самі беремо ці доходи від усіх організацій, підприємств, установ,
установ, тобто ми самі збираємо, напружена робота, але ми справимося з нею, звичайно, і до опалювального сезону ми вийдемо з такими показниками, коли всім уже ми призначимо субсидії. І оці два місяці показали, що все-таки постанова і порядок надання житлових субсидій потребує вдосконалення, і буквально от на днях ми отримали нову постанову Кабінету міністрів, яка ще вносить зміни до порядку надання житлових субсидій. Хочу сказати, що ми задоволені прийнятим урядовим рішенням, оскільки ця постанова і для населення покращує умови отримання житлової субсидії, і для спеціалістів, які працюють, також покращує саму роботу, умови надання субсидій, тобто спрощує. Хочу зразу сказати, що попередні рази, коли ми зустрічалися і в ефірах, і на брифінгах, то я говорила, що будьте дуже уважні, заповнюйте декларацію дуже уважно. Якщо ви невірно вкажете доходи, то є штрафні санкції за подання недостовірних даних, це зайва нарахована субсидія, буде забиратися в подвійному розмірі. Новою постановою це положення відмінене. Тобто, да, за подання недостовірних даних є, скажімо так, стягнення, але тільки зайва нарахована субсидія, те, що переплатили, те і будемо забирати, тобто подвійного розміру немає. Добре, перед тим, як я ще буду ставити свої питання, власне, у нас є дзвінок в студію, тому прошу, будь ласка, доброго вечора, ставте своє питання до пані Людмили. Алло. Добрый вечер. Добрый вечер. Значит, такой вопрос. Мама проживает одна, пенсионер, 75 лет. Прописан у нее брат. Брат живет в России уже 17 лет. Подавала она заявление, в общем, декларацию заполняли, все на субсидию. Было все нормально. Буквально позавчера позвонили ей с отдела субсидий и сказали, вам субсидия не положена, так как у вас есть прописан, в общем, сын. У нас соседи все знают прекрасно, что брат у меня живет в Рязани уже 17 лет. Куда нам надо обратиться и какие документы? И нам еще надо, в общем, есть согласие брата, но не письменное, а устное, чтобы выписать его с квартиры. Паспорт у него, как таковой, украинский уже просрочен. Он подал документы на вид на жительство в России. Ну, з питання виписки ви звертайтесь, будь ласка, до паспортного столу, ви там вирішуєте це питання. Якщо ви випишете свого родича, то проблем з призначенням субсидії взагалі не буде. А от поки він буде прописаний, то ми або будемо просити його зазначити доходи, а якщо ви не зазначаєте доходи його, якщо він фактично не проживає, не користується комунальними послугами, то мамі необхідно звернутися на комісію. Такі комісії створені при кожному управлінні соціального захисту, для того, щоб комісія вирішила питання, чи виключати цю особу з складу сім'ї, і щоб ми не враховували її як до складу сім'ї, так і до доходів. Комісія може розглядати будь-які документи, які дадуть підтвердження про те, що особа тут не проживає. Це може бути довідка з місця його фактичного проживання, де він в Росії проживає. Це може бути якась довідка про перетин кордону. Не довідка, може бути паспорт, документ про те, що він подав, документи від на проживання в іншій державі. Це може бути будь-який документ, який би підтвердив проживання особи за іншою адресою в іншій адміністративно-територіальній одиниці. Ви, звичайно, можете ніяких документів не подавати, але зрозумійте також, що членів комісії, не підтверджуючи факт відсутності людини, яке буде рішення? Рішення, ну, в більшості випадків буде негативне. В крайньому випадку це може бути акт обстеження, якщо це вийде ЖЕК, якщо це вийде квартальний, якщо це вийде депутат районної, міської ради, можливо, місцевий депутат, можливо, якісь люди, які зможуть скласти документ про те, що людина тут не проживає. І тоді справа розглядається на комісії, і комісія приймає рішення виключати цю особу з складу сім'ї чи не виключати. Наша слухачка, телеглядачка сказала, що раніше все було нормально, оскільки до 1 травня такі рішення приймалися не комісійно, а спеціалістами, які приймали документи. Зараз, з 1 травня, це питання вирішується тільки на комісії. А до складу комісії входять не тільки працівники органів соціального захисту, там і фіскальні органи, там і фінансові департаменти, центр зайнятості, і служби, які надають комунальні послуги. Тобто, ну, багато людей, які можуть вплинути на рішення комісії.
Дякую за розгорнуту відповідь. Нагадаю, телефон студії 617-107. Ви можете також в прямому ефірі поставити питання до гостів нашої студії. Ми продовжуємо говорити про субсидії та пільги. І питання, мабуть, от таке пересічного такого, скажімо, громадянина. Частіше за все, хто звертається от за субсидіями конкретно, такими житловими, які найбільш, мабуть, поширений приклад, коли от сім'я або це пенсіонери, хто звертається більше всього? За статистикою, найбільше це сім'ї з однієї-двох осіб. Раніше це були, звичайно, малозабезпечені сім'ї, і планувалося, що субсидія буде надавати і надавалась сім'ям малозабезпеченим. На сьогодні, в зв'язку з підняттям тарифів досить суттєвим, до програми житлових субсидій долучається і середній клас, скажімо так, уже з такими доходами, я називала приклад, пенсія 3,5 тисячі і субсидія в опалювальний період виходить. От, пенсіонер прописаний, але ж сплачувати необхідно, оскільки газ досить таки дорогий. Уже тепер не можна сказати, що це там малозахищені чи малозабезпечені, і що це пенсіонери. Звертаються за субсидіями різні категорії населення, дуже багато молодих сімей. З власного житла у них, може, і немає, але якщо вони проживають з батьками, то батьки і молода родина всі разом звертаються за призначенням субсидії. Така новація, це було з 1 травня запроваджено, що сім'ї, які винаймають житло, є квартирантами, то мають право на субсидію за двох умов. Якщо є договір оренди на винайм житла, і друга умова, якщо особові рахунки по оплаті житлово-комунальних послуг відкриті якраз на квартиранта. Це треба вирішувати питання в житлово-комунальних організаціях і звертатись за призначенням субсидій. Таке це теж новина, такого ніколи не було за всі 20 років існування програми субсидій. Тим часом маємо ще одне питання від наших глядачів. Доброго вечора, будь ласка, задавайте своє питання. Обійдемося тоді поки що. Чекаємо на наступні запитання. Телефон студії 617-107. Вони насправді, не знаю, можливо, навіть риторичне питання. От про пільги вже, в принципі, зрозуміло, що не тільки малозабезпечені, оскільки пенсія там 3,5 тисячі і приватний будинок, це досить такий нечасто поширений якби приклад, скажімо. От, взагалі, наскільки воно корелюється в даній ситуації, от для людей, мабуть, з меншими, скажімо, доходами, воно, мабуть, виглядає якимось чином, можливо, десь несправедливо або ще якихось. Але ж субсидія у людей з меншими доходами значно більша. Знову ж таки, порівнюючи, є два приватних будинки з газовим опалення. Я чому привожу приклад з приватних будинків, оскільки там газове опалення, це дуже дорога послуга на сьогодні. Газ для опалення. Центральне опалення трошки дешевше. Якщо ми візьмемо два будинки однакових приблизно, от по 48, по 50 квадратних метрів, два пенсіонери, там і там по одній особі, без пільг і обидва. У одної особи буде пенсія, наприклад, 1200 гривень, а в іншої 3,5 тисячі гривень, от два пенсіонери. Тій людині, у якої пенсія 1200 гривень, в такому випадку субсидія буде більше 3000. Зрозумійте, що це цифра не маленька. А там, де пенсія 3,5 тисячі гривень, там субсидія 1200. Баланс. Так. Тому у людини, у якої дохід більше, в неї і обов'язкова частка оплати більше, в неї субсидія буде менше. Але вона все-таки буде мати підтримку від держави. Не повністю все оплачувати, а якусь тільки частину. Більшу чи менше. Дякую. Маємо ще одне питання. Доброго вечора. Будь ласка, ставте своє питання. У мене таке запитання. У нас з сестрою живемо на Батьківщині, у нас окремо комунікації підведені, окремо лічильники, окремо йдуть до нас квитанці, так як особові рахунки окремо. І нам відказують субсидію в тому, що у нас одна домова книжка, один поетажний план. Тобто сказали, що треба два номери. От. Ми ж не можемо за один день підвищили газ і за один день оформити оцю хату. Справді це складне. Як? Справді, це складне запитання. Такі випадки в нас є, вони не такі розповсюджені, але не поодинокі, де абсолютно різні оплати комунальних послуг, але одна будинкова книга –
ми повинні взяти від якогось органу, який видасть довідку про склад сім'ї. Якщо це одна адреса і одна будинкова книга, то видадуть нам довідку на цю адресу, де буде записано в довідці про склад сім'ї всі особи, які зареєстровані за цією адресою. Ми беремо доходи всіх зареєстрованих за цією адресою. А особові рахунки на оплату житлово-комунальних послуг в них виявляються різні. Ми не можемо взяти два різних особових рахунки, наприклад, по водопостачанню чи по газопостачанню, і призначити одну субсидію. Тому документи повинні бути все-таки приведені до ладу. Якщо ви вже розділили своє домогосподарство таким чином, то необхідно розділити і, можливо, будинкову книгу, можливо, вирішити питання, яким чином в тому органі, де ви будете отримувати довідку про склад сім'ї, про те, щоб це було дві різні довідки і вважалося двома різними домогосподарствами. Мені ось колеги підказують, попереднє питання власне було про багатодітні сім'ї, які отримують, скажімо, підтримку від держави, чи зустрічалися вже, ну я думаю, що точно зустрічалися такі випадки, які бувають конфліктні ситуації, оскільки питання ми точно не почули, але от питання було власне про можливість отримання субсидій багатодітних сімей. По-перше, багатодітні сім'ї – це сім'я, яка складається з трьох і більше, який має троє і більше дітей неповнолітніх. Вони мають право на пільги відповідно до закону про охорону дитинства. Це 50% знижка на оплату житлово-комунальних послуг. Якщо ця сім'я також залишається з правом на пільгу, то вона може себе також попробувати в програмі житлових субсидій, але вартість послуг ми братимемо з урахуванням вартості, ну, з урахуванням пільги, звичайно ж, тобто вже зменшеної вартості. Якщо у сім'ї такі доходи, що право на пільгу сім'я втрачає, то тоді їм обов'язково треба звертатися до відділу субсидій для визначення права на житлову субсидію. Конфліктна ситуація може бути з визначенням права на пільгу, оскільки багатодітна сім'я, коли ми визначаємо статус, то ми не враховуємо, де прописані ці люди. Може, чоловік за однією адресою, дружина за іншою, і діти також можуть бути по різним адресам. А ще є випадки, коли дитина є студентом до 23 років, вона також враховується до складу багатодітної сім'ї і надає, ну, якби статус цій сім'ї, але прописана зовсім в іншій місцевості і там навчається, є студентом. Тому дійсно є така от ситуація, але ситуації всі ці можна вирішити в індивідуальному порядку, звернувшись до управління соціального захисту. Це досить окремі такі індивідуальні ситуації. Будемо сподіватися, що відповідь була почута, хоча й питання не поставлено. Будемо сподіватися, що десь ми поблизу цього питання можливо, якраз так. Таки наблизились. Отже, наступне питання таке. По можливості отримання пільг або житлових субсидій переселенцями, оскільки це досить розвагома кількість уже на Сумщині, яким чином зараз з ними працюють, чи яку допомогу вони можуть отримати? Я зрозуміла. Ну, по-перше, кількість переселенців, яка обліковується зараз на Сумщині, це трошки більше, ніж 14 тисяч осіб. Ця цифра, вона коливається плюс-мінус 10, але досить суттєво не зростає і досить суттєво не зменшується вже протягом більше, ніж півроку. Право на пільги ці люди мають за місцем фактичного проживання. Є нормативний документ, який регламентує надання пільг не за місцем реєстрації, а за місцем фактичного проживання. І деякі пільговики скористались таким правом, і там, де вони фактично проживають, на підставі акта обстеження, за рішенням комісії отримали право користуватись пільгою. Тепер ми будемо аналізувати їх право відповідно до доходу, оскільки вони доходи, ну, можливо, це пенсія, скоріш за все це пенсія, отримують в Сумській області, і будемо визначати право на пільгу таким чином. На субсидію, на жаль, ці люди права не мають, оскільки субсидія надається за місцем зареєстрованого місця проживання, а, як правило, такі люди залишаються зареєстрованими чи в Донецькій, чи в Луганській області. Питання зняття з реєстрації вони можуть вирішувати якимсь чином і зареєструватись в Сумській області, тоді вони попадають в категорію тих, хто може отримувати субсидії, або зареєстровані тимчасово, також ми не призначаємо субсидії, але громадянам з числа переселенців ми виплачуємо допомогу для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг. Така допомога започаткована аж 1 жовтня, і от у квітні знову-таки подовжили на півроку, що можна звертатися
за повторне звернення ще продовжувати виплату допомоги на півроку. Розміри допомоги сталі. Це для працездатних осіб 442 гривні на місяць, для непрацездатних, це пенсіонери та діти, 884 гривні, і якщо в складі сім'ї є інвалід, 949 гривень. Але загальний розмір допомоги на сім'ю не може перевищувати 2400 гривень. Оце таки готівкова допомога, яка надається переселенцям, які тут не прописані, але фактично проживають, для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг, оскільки права на субсидії вони не мають. Ну, на жаль, час наш ефір не підходить до кінця. І останнє питання, власне, загальне, не тільки стосовно переселенців, за яких умов припиняється субсидія, що має статися з доходами або в сім'ї, щоб субсидія перестала нараховуватися? З доходами вони повинні бути дуже великими для того, щоб субсидія просто не вийшла по розрахунку, а субсидія припиняється за рішенням управління соціального захисту. Населення. Якщо заявник сам, по-перше, написав заяву, виявив бажання, не пояснюючи причин, можна просто написати одним рядочком «прошу припинити субсидію» і все. Якщо ми з'ясували, що громадянин подав недостовірні дані про доходи свої, які вплинули на розмір субсидії, якщо нам організація надавач послуг подала інформацію про те, що людина не сплатила обов'язкової частки за якийсь місяць, тоді субсидія припиняється. Це такі найбільш розповсюджені випадки припинення субсидії. Те, що ви говорите, що по доходам, то це не припинення, це просто не призначення субсидії. Хочу ще сказати, що якщо в літній період ви подали документи на призначення субсидії влітку, вона у вас в літній період не вийшла, оскільки немає послуги опалення, то в жовтні місяці ми обов'язково всім перерахуємо цю субсидію з урахуванням послуги опалення. І я думаю, що ще три чверті нашого населення долучаться до програми житлових субсидій. Хто не звертався, я пропоную звертатися ближче до жовтня-листопада, і ми будемо приймати ще заяви. Ми очікуємо другу хвилю. Дякуємо, пані Людмило, за розгорнуті відповіді. Ви дивилися програму «Пряма мова» в ефірі Сумського обласного. Слідкуйте за новинами на офіційному сайті tv.sumy.ua. Залишайтеся в ефірі Сумського обласного.